Это наш огород под водой. Все вот это, теплицы. Ну, деревья, кустарненькие, пропало же все. Все, что сажали, все, ничего не сталося. Жителька села Мньов Наталія Хайновська показує свій город. Перша вода прийшла ще взимку, потім трохи спала, а вже в березні почалось осіннє водопілля. Тиждень, як Дніпро повертається до своїх берегів, і пересуватись двором жінка може без гумових чобіт. Совсем немножко не хватило, щоб в дом пішло. Тому що з тої сторони дому воно підійшло вплотно до дому. Брьони все повитащили. Все от це було, все в воді. Розповідає, вода прийшла стрімко, а спадає повільно. У погребах ще стоїть волога. Ну от уже сошла вода. Дальше. Ну було до второї ступеньки, поки тільки внизу. А ніж там воно так і стоїть ще. Майже місяць через повінь частина хат у Мньові була відрізана водою. Пересувались люди на човнах та на машинах рятувальників. Староста села показує Волгу, завдяки ній орієнтувались, на який рівень піднімалась вода. У піковий тиждень прибуло на 2 метри. Вона була повністю у воді, тільки чуточку краєчок було назовні, а так вона була вся у воді. Через розлив Дніпра з криниць воду брати не можна, жителям привозять бутильовану. Про початок польових робіт зараз не йдеться, говорить староста. Навіть там, де вода пішла, трактор не може зорати землю через високу вологість ґрунту. Майже кожна сім'я потерпіла від того, що озимі посіяли, а воно затопила вода, і люди постраждали від цього. Це майже кожна родина. І ще ж будуть городи, може, і в червні, і в кінці червня прийдеться декому садити городи. Жителі Мньови намагаються обробити, засіяти кожен вільний сухий клаптик землі. І цибуля потримається. Поки Дніпро повертається в береги, повінь на Десні в районі міста Чернігова та нижче зараз досягла пікового рівня. Розказав заступник начальника оперативно-координаційного центру ДСНС Чернігівській області Олексій Чалишев. Залишаються підтопленими 204 домогосподарства у 8 населених пунктах Чернігівської області. З 26 населеними пунктами ускладнено транспортне сполучення. 2 населені пункти відрізані водою повністю. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.